Шлях військовослужбовця, житель селища Малокатеринівка Артем Рашевський розпочав щойно. Йому виповнилося 18. У складі батальйону «Азов» захищав суверенітет України. Брав участь у боях за Широкине та Маріуполь у вересні 2014 року. Також воював на Донецькому напрямку до 2019 року. І він мені як син, як брат. Наший брат, він мені батя казав. Як людина він був дуже хороша людина. А от що касається воїна, він був професіонал свого діла. Я навіть не знав, він закінчив ліцей воєнний. Він розбирався у всіх видах оружия. Коротше, з ним на позиції це просто він незамінима людина. Він міг людей обучати просто. На початку повномасштабного вторгнення Артем Рашевський одним із перших у селищі пішов добровольцем на фронт. Брав участь у визволенні Харківської області. Почнемо з того, що на свої роки це був вже дуже досвідчений боєць. Повномасштабну війну він зустрів в Харківській області, перші бої на Харківській окружній. Він з побратимами особисто попалив багато техніки ворога. Після боїв на Харківщині був направлений захищати Донеччину, де під Сватовим отримав сильне запалення легенів, внаслідок чого помер. Попрощатися з 26-річним військовослужбовцем прийшли односельці, які живим коридором провели його в останню путь. І дуже прикро, що сьогодні ми його провожаємо. Він не отримав поранення, а просто дитина згоріла. Можливо, якби були з ним рідні, його мати, яка до нього поспішала з далекої Польщі, щоб побути, як кажуть, витягти його з цієї хвороби, не вдалося. Сьогодні мати втрачає сина, втрачають гарного онука, друзі втрачають гарного друга. Прикро і боляче. Артем Рашевський був єдиним сином у родині. Дружини та дітей не мав. Поховали військовослужбовця на Малокатеринівському кладовищі. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.